Чорна п'ятниця в Україні. У когось день покупок давно розпланований. Не на битову техніку, одежду. А хтось про такий день вперше чує. Чорна п'ятниця родом з Америки. Мега-знижки на абсолютно різні товари влаштовують там одразу ж після Дня подяки. Чорна п'ятниця традиційно відкриває різдвяний сезон розпродажів. Однак багато експертів скептично оцінюють ці розпродажі. Мовляв, це не більш ніж маніпуляція довірою покупців. Це менеджерські ходи, які обов'язують робити уловки, обов'язують робити крючки, тому що я знаю ту систему. Знижки можуть бути дуже спокусливими, тож ви ризикуєте накупувати багато непотрібних речей. Тому перед шопінгом добре подумайте та підготуйте список. Визначте суму. Перед походом по магазинах визначте суму, яку ви готові витратити на покупки. Не беріть із собою багато зайвих грошей. На ейфорії можна витратити набагато більше, ніж потрібно. Іноді так виходить, що от якраз є фінанси іменно от на вот эту скидку, і ти давно цього хотів там, или такі варіанти. Да, от в этом человек получает то, что он хочет. І опять же ловиться крючки. Розставте пріоритети. Експерти наголошують, не можна купувати товар лише тому, що на нього велика знижка. Адже коли знайдете справді потрібний товар, на нього у вас просто може не вистачити грошей. Тож добре подумайте, перш ніж придбати той чи інший продукт, та визначте, що вам справді потрібно. Ти починаєш собі накупати кучу хлама, і через час він просто становиться ненужним. Беріть саме необхідне, то, що проживе дуже довго, то, що реально цінне. Це 100% не телевізор. Тобто це, може бути, якийсь мікрофон. Да? Тобто це тонка річ. Якщо людина з фантазією, то йому реально потрібен мікрофон, він може задати якісь полезні речі. Или там, если это музыкант, то есть это музыкальный инструмент, это, если это повар, то это тоже какие-то, какой-то инвентарь. На жаль, у Чорну п'ятницю багато магазинів вдаються до хитрощів, щоб отримати максимальну вигоду. Предварительно завышають ціни, а потім роблять якоби скидку. Олексій купує товари зі знижками лише за кордоном. Китай, Італія, США. У них йде план такий, що за счет скидок вони собі набивають клієнтуру, і за счет цієї клієнтури у них увеличуються дальнейші продажі. А у нас продати і заробляти гроші. Звертайте увагу на розмір знижки. Він повинен бути реалістичним. Наприклад, мобільний телефон за 10 тисяч гривень не може коштувати навіть в Чорну п'ятницю 3 тисячі. Можливо, велика знижка – це спосіб продати продукцію з дефектом. Найчастіше знижують ціни на одяг і взуття. Реальні знижки на техніку, електроніку та меблі не перевищують 20%. Продовжимо говорити про Чорну п'ятницю. Ми з нашим ранковим гостем, і як ви зараз можете вже побачити, до нашої студії завітав Олександр Ухмановський, маркетолог, бізнес-консультант власних консалтингового агентства. Вітаємо вас. Доброго дня. З відео ми побачили, наскільки люди ажіотажно кидаються на ці знижки. І хотілося б дізнатися, ось у нас, в наших реаліях миколаївських, дуже важко таке побачити. Та й знижки такі, дійсно, мега-знижки, мега-знижені ціни, ми не можемо побачити в нашому місті. В чому різниця між нами та іншими країнами, у яких таке можливо? Ізначально це праздник, да, который устроили американцы после Дня Благодарения. Черная пятница символизирует начало рождественского месяца покупок. И действительно, продавцы во многом избавляются от излишков товаров, а с другой стороны используют этот маркетинговый ход для стимулирования продаж, для того, чтобы этот месяц беспрерывных покупок перед Рождеством, перед новогодними праздниками как-то открыть. И там действительно могут быть скидки значительные, у них считается нормальная скидка 50-70-80%, но тоже мы немножко искаженную информацию получаем, такую идеализированную, потому что, как правило, американский ритейл, американские магазины устраивают огромные скидки для первых покупателей. Так, количество акционного товара реально ограничено. Это офлайн-магазины, то есть ножками, да, куда нужно прийти. И поэтому мы видели достаточно приличные кадры, как люди ломятся
Потому что, да, действительно, первые 500 человек могут купить телевизоры с этой огромной скидкой, а остальные нет. Иногда доходит навіть до бійки. Да, история, то есть, на самом деле, последние вот лет 15, это «Черная пятница» очень популярна действительно в США, и в последние, например, вот 2000, если ошибаюсь, последние данные 2015 года у меня, в ней приняло участие 2/3 населения США. 2/3 населения США купило что-то вот в эти там 4 дня, там Black Friday, она на самом деле идет несколько дней. Вот. И на самом деле там и драки, там и поножовщина, там стрельба, там за последние там, 10 лет 7 погибших вот в этих толкучках, потому что действительно люди звереют, и с одной стороны, а с другой стороны это считается как такая, знаете, национально-американская забава, спорт. Да, и вот в попытке выдрать товар с огромной скидкой, там может происходить все, что угодно. Досить така жорстока забавлянка. Ну, це забава, на самом деле це забава. Якщо ми посмотрим, то статистику вони тратять примерно в Чорну п'ятницю около середній чек примерно $300. З учетом їх рівня зарплати, це все одно, що ми потратимо ну, гривень 500-600. Тобто це не огромні суми, да? Тобто це спорт. Щось видрати, вот щось таке на халяву. В Україні і, зокрема, в нашому місті Чорна п'ятниця тільки входить у традиції. Декілька років тому це було започатковано, але наразі ми не можемо сказати, що у нас це проходить так само, як у Сполучених Штатах. Да, потому что у них, как я сказал, это, во-первых, после праздника, их местного большого, у них свои традиции культурные, ментальные, то есть это культурный, традиционный там, бизнес-праздник да, для американцев. Мы же просто тупо скопировали, да, без культурного сопровождения, взяли идею. Ну и наш бизнес просто действительно, наверное, не может себе позволить. Он очень хочет продавать, он хочет такую торговую активность, но он не может себе позволить, как американцы, давать действительно настоящие скидки хотя бы на ограниченное число товара, либо же по своему финансовому состоянию, либо же по своему менталитету. Знаете, жаба давит. Вот. Наш бизнес мало понимает понятие маркетинговой активности, стимулирования продаж, программы лояльности для клиентов. Им даже залежалый сахар нужно продать по тройной цене. Вот в обязательном порядке, иначе никак. Лучше пусть гниет. Поэтому мы видим, что например, в Украине эта акция идет, ну, скажем так, она есть, но она не настоящая, потому что, как правило, ритейл, торговля, ну, обманывает покупателя. Ось цього дуже бояться. Миколаївці дуже багато зараз є рекламних анонсів, афіш про те, що у багатьох магазинах та торгових мережах проходить Чорна п'ятниця, вже цієї п'ятниці, 24 листопада. Чимало знижок вони анонсують, але люди бояться підходити до цього з серйозністю, тому що зазвичай ми вже звикли, що те, що у знижці, це вже залежалий товар або той, який не має гарної кондиції. Так и есть. То есть три основных принципа развода, так сказать, покупателя. Это первое – завысить товар, цену товара перед акцией, либо же просто написать на самом деле на ценнике. Ну, например, там платьишко, вот я видел вчера, наблюдал, уже готовится платьишко из женская, легкая, из полиэстерола, стоит ценник 4000, 95% скидка, там 269 гривен цена. Ребята, я понимаю все, но это же лежит в любом Николаевском магазине, это платишко лежит за 300 гривен, когда хочешь. Поэтому мы ставим просто 4000, эффект больших цифр, народ идет покупает. Второе, это действительно продается. Заманивается людей в магазин огромной скидкой, например, там 80% на всю электронику. Ну, там, наверное, и ставится действительно 80% на электронику, там продается кнопочный телефон Nokia 1102, которым пользовались еще в 2002 году. Ну, а все современные смартфоны лежат по обычной цене. Ну, либо же 10-20% скидка, но перед этим, опять же, на 20-30% повышена цена. Вот. И третий вариант, самый плохой на самом деле, это тогда, когда с тем, с чем сталкивается на самом деле Америка сейчас и весь мир, то, что торгующие сети закупают, например, в том же Китае изначально товар, созданный для Black Friday, для Черной пятницы.
которые изначально дешевле, намного дешевле, но изначально намного хуже качества. Например, телевизор за $100, да, не проблем. Китайский завод выпускает эти телевизоры специально под Черную пятницу, ограниченная партия, которую кидают в продажу, и которую там через 3 месяца разваливается. Вот. Поэтому, в первую очередь, для того, чтобы украинец не попал на проблему, то, что рекомендовали в сюжете зрители, абсолютно точные советы, плюс я могу добавить, заранее, то есть сейчас просто выходить вещь посмотреть, сколько она стоит, и уже в Черную пятницу, бродя по магазинам, либо же заходя в интернет-магазин, сравнивать и смотреть, действительно ли есть скидка, либо же можно, это обычная цена, и вы можете никуда не спешить, не тратить свои деньги, не брать кредиты и покупать просто спокойно через месяц. А ось у миколаївських реаліях, чи є дійсно такі торгові марки, які на славу, на правду готуються до Чорної п'ятниці, дійсно роблять великі знижки, і у покупців є можливість заощадити на чесному товарі? Я так не відслежую миколаївський бізнес, що, за жаль, можливо, якісь продуктові сіті можуть бути, як от в студії звучали, да, перед передачей. Но я не знаю. На самом деле скидки-то делают. Но если их пересчитать в реальную скидку, да, после всех, ну, она незначительна. Поэтому покупателям стоит еще раз думать, то есть, действительно ли вам нужно именно вот сейчас товар, либо же, может быть, ну, под Новый год реальнее выходить на самом деле частенько хороший товар с хорошей ценой, потому что или в январе, когда падает активность, и когда действительно сетям нужно будет и магазинам необходимы оборотные средства, в январе плохо покупают, поэтому делают действительно хорошие скидки, поэтому, может быть, в январе это будет выгоднее. Тобто зараз іти на вудочці того, що Чорна п'ятниця, величезні знижки, не варто. Варто дочекатися того, що більш по нашій культурі і по нашій ментальності, до нашого свята. Ні, ну можна ходити, ну просто ходити нужно ще раз со сканом, або фотографією того товару, який тобі нужен, со старою ціною. Тоді можна дійсно розуміти, скидка, не скидка, можна виходити, на самом деле можна виходити. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії, надали такі практичні поради. І тепер, ми сподіваємось, миколаївці не попадуться на уловки знижок і зможуть дійсно заощадити у своєму гаманці грошенята для того, щоб придбати те, що їм дійсно потрібне і якісне. Дійсно гарний товар. Я нагадую, що до нас сьогодні завітав Олександр Ухмановський, маркетолог, бізнес-консультант власних консалтингового агентства.